Мій Господи, я дякую Тобі за те, що поселив мене у світі, за ці простори неба голубі, за сонце, що мені в дорозі світить. Мій Господи, я дякую Тобі за співи солов'я і літні грози, що зрощували сниви золоті і падали на них ранкові рози. Я дякую Тобі за той весняний цвіт і за пожовкле перше листя клена, за кожен захід, сонячний і схід, Твоя рука все творить незбагненним. Мене насушним хлібом годував, дозволив і до цього дня прожити, у тіні крил притулок подавав, Тобі ніяк не можу не служити. Мій Господи, я дякую Тобі за християн, за церкву і родину, що поруч Ти в життєвій боротьбі несеш мене крізь терни, мов дитину. Я дякую за ту пролиту кров, яка мене від смерті врятувала. Я вдячна, Боже, за Твою любов, за руки, що не раз в біді тримали. Я дякую, що край мій Ти зберіг від голоду, від зла і від незгоди, війни не допустив і допоміг не впасти українському народу. Я дякую, Ісусе, що у злі я вірю ще, живу, люблю, що згине ворожнеча на землі і сонце правди всіх людей зігріє. Я дякую Тобі за добрий час, що проповідь жива кругом лунає. Ти милуєш, ведеш, спасаєш нас, подяку серце Господу складає. За ці благословіння дав Ти їх, щоденний хліб і Біблію священну, достаток на столі, смачні плоди, хвала Тобі, Владико незбагнений. Я дякую Спасителю за тих, з ким по дорозі в майбуття простую, за рідних і далеких, добрих і злих, за голоси людей, які тут чую. Ти пастир мій, і знаю, що в житті ніколи в недостатку вже не буду, і навіть в незнайомій стороні про мене ти ніколи не забудеш. Підтримка і опора кожну мить, на допомогу з неба сподіваюсь, свята рука мене благословить, тому і в бурі я не захитаюсь. Прошу тебе за мій український край, де розбратом і війною він розбитий, там, Господи, свій спокій і мир подай. Ти можеш душі зранені зцілити, наруги над дітьми не допусти, пройти дозволь полями злої битви. Помилуй, Боже, грішних і прости, щоб ревними були людей молитви. На Тебе лиш надія вся моя, її несу крізь сльози і руїни. З Тобою лиш щаслива буду я, з Тобою лиш воскресне вся країна. Амінь.